Херсонський машинобудівний завод взяв курс на технічне переоснащення. Нещодавно тут була запущена в роботу унікальна лазерна установка, що дозволяє різати метал від 1 міліметра. Її закупили 2 роки тому у німецькій фірмі «Бістронік», але до цього часу ще жодного разу не використовували. І дарма, констатує керівництво заводу. Нове обладнання дозволяє не лише зменшити витрати та трудомісткість, а й збільшити продуктивність. У перевагах лазерної установки переконався і міський голова Володимир Сальдо під час робочого візиту на підприємство. Ця установка нам дає велику производительність і точність різки 0,1 мм. Тобто ми можемо різати метал від міліметра і до 30 мм товщиною. Это значит при производстве уже конечной продукции, качества. То есть после вот этого бестроника обработки не требуется. И снижение затрат, и трудоемкость уже. Тільки покраска. Херсонський комбайновий завод – одне з найстаріших підприємств сільськогосподарського машинобудування в Україні. Сьогодні на ньому працюють 674 людини. Втім, із зростанням потужності виробництва до березня кількість співробітників необхідно збільшити щонайменше вдвічі. Через недостатню укомплектованість кадрами заводчани мають подовжений робочий день. Втім, умови роботи їх задовольняють. Зарплата як? Стабильно пока. Ну, пока это как? Ну, стабильно 2 раза в месяц. Аванс. Аванс и получка. Все есть, да? Да. Премиальная система тоже есть. Есть. Поощрение, да? Да, заслужили, есть. Получили. Не заслужили, не получили. А бытовые условия? Нормально. Бытовки, все нормально. Баня, отаплюється, мікроволновочка в обід є у нас. З наступного року на заводі запустять у серійне виробництво комбайн «Скіф 230». Його поліпшені технічні характеристики відповідають, а дечому навіть перевищують імпортні зразки. «Скіф 230» має сучасну повністю комп'ютеризовану кабіну, потужний двигун з турбонадувом, нову систему вентиляції та очищення зерна. Комбайн зможе працювати в зміну на 1,5 години більше, аніж його попередник – втрати зерна зведені до мінімуму. Та й коштуватиме «Скіф» значно дешевше імпортних комбайнів. Бункер тут на Славутичі 6 тонн бере, цей бере 8 тонн. І встановлено удлинений вигрузний шнек. Тепер к комбайну можуть підходити і загружатися машини з любими нарощеними бортами, самые високі. Под Славутич, допустим, дуже тяжело було вигружатися. Здесь за счет прямої вигрузки увеличена скорость вигрузки. І за счет увеличения скорости вигрузки комбайн може работать в полі в смену на 1,5 часа більше. У 2012-му завод планує випустити 300 таких комбайнів. Сегодня мы уже начали подготовку производства. Вы были в цехе, видели закладку 2 комбайнов. Сейчас вы видите 2 образца, которые будут на испытаниях. Один образец сегодня работает в институте Погорелова на уборке кукурузы. Один комбайн работает в институте риса. Кстати, все отзывы специалистов по нашим комбайнам очень положительные. И потери зерна практически сведены до минимума. И то, что сегодня многие говорят, что импортный комбайн – это практически решение всех проблем. Я когда общался с заместителем директора института риса, он сказал, да, New Holland хороший, класс хороший, но когда проходит год эксплуатации, его необходимо ремонтировать. И для того, чтобы его отремонтировать, надо вложить такие же деньги, как, например, стоит 1/4 часть комбайна «Скиф». Поэтому я думаю, что люди увидят преимущество нашего украинского комбайна, правительство повернется к нам лицом, и завод имеет все шансы для того, чтобы работать и развиваться. Я бачу, що керівник підприємства, який працює, має серйозний досвід відновлення підприємств взагалі з критичних ситуацій, поставив свою роботу таким чином, що це відчувається в настрої людей, які працюють. Тобто є замовлення, є вірно вибраний курс і маркетинговий теж, тому що для того, щоб виготовляти продукцію, ще треба її кудись здівати, тобто її треба продавати. Є попит на всю продукцію, яку зараз виробляє Херсонський машинобудівний завод, і є перспектива. Віра Підлісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».
Протягом 3 днів понад 100 українських дітей в ігровій формі дізнавались про свої права, взаємну повагу та толерантність, сімейні цінності та відповідальне батьківство. Херсонщина долучилась до участі у тренінговій програмі з питань захисту дітей та їх прав. У рамках проєкту ЄС «Права жінок та дітей в Україні» комунікаційний компонент, аналогічні тренінги проводились у багатьох містах нашої держави. Взагалі тренінг більше інтерактивних вправ, як для активної участі самих учасників, відібрали Міністерством справи сім'ї, молоді та спорту саме категорію дітей, яка перебуває в групі ризику. Це підлітки 14-16 років, вони, мабуть, є такі категорії ризику. Це діти з неблагополучних сімей, це діти, які перебувають в школах-інтернатах. Ми навчаємо дітей не тільки знань про свої права і свої можливості, про можливість захисту своїх прав, але навчаємо їх спілкуватися із однолітками. Тобто ми вже готуємо сьогодні тренерів із їхнього числа. Стосовно, скажімо, розповіді про своє минуле або про свої ситуації діти розказують це. І це є, скажімо, ступенем найвищої довіри і до матеріалів тренінгу, і до нас як тренерів, і взагалі до проєкту. Діти за допомогою різних театральних вистав, творчих майстерень, дискусій вивчали свої права та обов'язки, дізнались, як захиститись від різних типів насильства, а також, як поводитись в екстремальних ситуаціях. Учасники запевняють, вони здобули навички планування свого майбутнього, сімейного життя, сімейних цінностей, гендерної рівності у сім'ї та відповідального батьківства. Ну, ми звичаємося, ну, то, як нам в тяжких ситуаціях поступати, ну, в яких випадках як поступати. Ми, ну, ізучаємо, якщо є якісь проблеми в обществі, в сім'ї, як нам, ну, кому можна обратитися. Навчальні програми толерантності для дітей з різних соціальних груп і різних форм виховання проходять вже 2-й рік поспіль з метою впровадити програму дитячих тренінгів, школи, взаємоповаги та толерантності в учбовий процес у навчальних закладах, а також з метою підвищення обізнаності суспільства щодо подолання домашнього насильства та забезпечення прав дитини і гендерної рівності. Віра Підлісна, Андрій Гідулянов, телеканал «Херсон Плюс». Добрый день, дорогие друзья. Я очень рад приехать в Херсон. Снова вернулся в Херсон. Очень рад встретиться с людьми. И основная цель. Сегодня я приезжаю в Херсон не как спортсмен, которого многие знают, как глава политической силы партии «Удар». И основная цель нашего сегодняшнего визита, моего визита, для того, чтобы поговорить, встретиться с людьми. Так пояснив журналістам причину свого візиту на Херсонщину лідер партії «Удар» Віталій Кличко. На політичній мапі України ця партія з'явилась зовсім нещодавно, на початку минулого року. Втім, вже сьогодні встигла набрати у свої лави понад 10 тисяч партійців. У жовтні 2010-го партія «Удар» брала участь у виборах до місцевих рад. На черзі – вибори парламентські. Ми молода партія, ми строїмо нашу політичну силу. Ставим перед собой амбициозные цели и твердо уверены в том, что мы станем в ближайшее время партией власти. На честные и прозорые парламентские выборы Виталий Кличко и не сподівається. Тим и завчасно сдаватись намеру немає. Вся надія покладена на своих та міжнародних спостерігачів. Сьогодні важливо, говорить лідер «Удару», змінити ставлення людей до політики, а політиків до людей. Це ключ до розв'язання багатьох проблем. Ми – нова політична сила, которая формируется по европейским принципам. И еще раз хочу подчеркнуть, по тем принципам, по которым развиваются все демократические государства. Я твердо уверен, что, исходя из этих ключевых факторов, мы имеем самую большую перспективу, так как не партия ради партии или партия ради власти, а партия для того, чтобы это инструмент воплощения идей, людей,
партия – это інструмент для влияния на процессы, которые происходят в государстве. Кличко розкритикував новий законопроект про вибори. Удар виступає за збереження пропорційної виборчої системи, але за відкритими списками. Це, на його думку, змусить партії відповідально ставитись до формування списків. Мы твердо уверены, что выборы должны проходить по партийной системе с открытыми списками. И люди, которые выбирают, как произошло у нас в прошлый раз, и в списках оказались не те люди, которые готовы пожертвовать своим временем и отрабатывать, оказались водители, повара и еще кто-либо по принципу личной преданности к лидерам партии, а не ответственности перед громадой. Если люди выбирают человека, то они должны с этого человека спрашивать, и они должны представителя своего города, своего региона выбирать, с которого они спросят, что ты сделал для своего региона. Успіх партії, за словами Віталія Кличко, лише на 50% залежить від її лідера. Інші 50% – від членів партії на місцях. Херсонськими партійцями лідер поки задоволений. Говорить, свої слова доводять справами. Мы сегодня активным образом ведем строительство нашей партии, то есть привлекаем новых членов в нашу партию, ставим перед собой планку до Нового года, как минимум 5000 новых членов партии «Удар» принять, вручить им партийные билеты, для того, чтобы в будущем внедрять в жизнь те программные аспекты, которые сегодня озвучены нашим лидером непосредственно. Нам нужны люди не количеством, а качеством, внутренними качествами. И иногда 5 человек лучше, чем 5000. Но тех людей, которые готовы за идею отдать самое ценное – жизнь. За деньги – никогда. На прес-конференції Віталій Кличко спростував чутки щодо свого завершення спортивної кар'єри. Чемпіон світу за версією WBC в супертяжкій вазі заявив, що хоч наразі політика є пріоритетною, спорт завжди був і буде у його житті. Благодарен коллегам по партии, которые дают мне возможность буквально несколько недель сконцентрироваться на подготовке к поединкам, для того, чтобы выйти в ринг и сделать так, чтобы очередной раз прозвучал в больше чем 120 странах мира победный гимн нашей страны. На сегодняшний день отвечу так расплывчато, не собираюсь бить рекорды Джорджа Формана, когда он стал чемпионом мира в 45-летнем возрасте. На сегодняшний день не самый молодой боксер, но тем не менее в боксе, в профессиональном боксе, каждый поединок может стать последним в карьере. Осталось недолго быть активно в спорте. Но перед тем, когда я уже буду ставить окончательную точку в моей профессиональной карьере, я для этого приглашу журналистов и сообщу им из первого источника. До речі, брати Клички не лише займаються спортом, а й підтримують та дбають про його розвиток по всій Україні. На кошти фонду братів Кличків вже відкрито 7 спорткомплексів, близько сотні сучасних спортмайданчиків та, зокрема, у Голій пристані новий боксерський ринг. Віра Підлісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс». Набережну Темзи прикрасили своєю присутністю найкрасивіші дівчата планети. Вони з'їхалися в Лондон, щоб взяти участь у фіналі конкурсу «Міс світу», який пройде наступної неділі. «Міс світу» – найстаріший конкурс краси такого масштабу, і цього року він відзначає 60 років. У 1951-му за звання першої «Міс світу» боролися всього 26 дівчат. Цього року їх кількість буде рекордною – 122. Організатори конкурсу називають його «Краса і розум», намагаючись зламати стереотипи і підкреслити, що однієї зовнішності для перемоги недостатньо. Цього року більшість учасниць або вже мають вищу освіту, або знаходяться в процесі навчання. Майже усі говорять на двох мовах, а половина – на трьох і більше. 21-річна міс Германія вчиться на дантиста. Вона вважає, що незважаючи на солідний вік конкурсу, він не втрачає актуальності.
Я не вважаю цей конкурс старомодним. Він показує всьому світу через засоби масової інформації красу людського тіла. Також дуже важливо, що ми виконуємо благодійну роботу. Дівчина, яка стане переможницею, за традицією має впродовж року подорожувати світом, займаючись благодійною діяльністю, після чого корона перейде до «Місць світу» наступного року. За 60 років існування конкурсу на добродійність було зібрано близько 1 мільярда доларів США. Учасниця із США сподівається, що судді оцінять її щирість. Бути самою собою – це дар, який усі ми повинні дарувати. Знаєте, я дійсно не можу висловити це. Я просто намагаюся бути собою, бути унікальною і не наслідувати когось. Міс Японія хоче представити свою країну суддям в найкращому світлі. Я хочу розширити свій життєвий досвід разом з усіма іншими претендентками на звання міс світу. Я також хочу показати світу красу Японії, щоб якомога більше людей полюбило цю країну. Міс Індія, в свою чергу, хоче, аби молодь не гналася за метушнею матеріального світу. Молодь сьогодні зайнята марнославством і метушнею, які вони бачать на телебаченні, але в душі у людей є щось більше, і за цим майбутнє. Міс Єгипет сподівається, що переможе і цим підтримає свою країну, яка пережила державний переворот. У цей момент нашої історії нам потрібно те, що змусило нас відчувати, що ми сильний народ. Якби я виграла титул міс світу, це було б дійсно грандіозна подія для нас. Україну на ювілейному конкурсі представляє володарка титулу міс Україна 2011 Ярослава Куряча, яку в Києві коронували Періс Хілтон та Ксенія Собчак. Світські левиці світового рівня одразу відзначили, що Ярослава має великі шанси на перемогу в Лондоні. Серед володарок титулу міс світу минулих років є і знамениті кінодиви. Приміром, жінка-кішка Хейлі Беррі та індійська актриса Айшварія Рай, яку багато хто називає найкрасивішою жінкою планети. 6 листопада фінал міс світу транслюватимуть в прямому ефірі 150 країн.